Доброго дня. Очевидно, я вас не вчив. Хотілося просто поговорити про... Я знаю. Це головне. Ось, тут почнемо з такого з лайтового питання. Принаймні спробуємо. Доброго здоров'я, добрі люди! З вами Слов'янський спадок, а це означає, що прийшов час, щоб отримати нову порцію знань. Сьогодні, дорогі друзі, ми відправимось в чарівну добу. Добу, яка більшості людям відома під назвою середньовіччя. А гідом у нас буде сьогодні людина, яка знає цю добу навіть краще, ніж свої 5 пальців. Зустрічайте, Мирослав Волощук. Мирослав Михайлович Волощук – український історик, доктор історичних наук, професор Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, директор Центру медієвістичних студій, займається дослідженням русько-угорських, русько-польських та русько-чеських історичних зв'язків доби середньовіччя, історії Галича і Галицької землі до 1772 року, Королівства Русі 13-го, 1-ї чверті 15-го століття. Автор понад 150 різнопланових публікацій у виданнях України, Литви, Польщі, Росії, Румунії, Сербії, Словаччини, Угорщини та інших країнах. Народився Мирослав Михайлович 2 липня 1979 року у селі Черганівка Косівського району Івано-Франківської області в родині вчителів. В 1992 році закінчив школу та вступив на навчання до технічного ліцею номер 14 міста Коломия. У вересні 1995 року вступив на навчання до історичного факультету Прикарпатського університету імені Василя Стефаника. У вересні 2003 року почав працювати при кафедрі всесвітньої історії в тому ж університеті, а у вересні 2016 року отримав звання професор кафедри всесвітньої історії. Також має звання запрошений професор кафедри словацької історії університету Комінського в Братиславі. Володіє кількома іноземними мовами – латинь, російська, польська, угорська, англійська та словацька. Сьогодні Мирослав Михайлович допоможе нам розібратись в питанні, наскільки християнство вплинуло на формування середньовіччя. Тому швиденько на кухню за чаєм та смаколиками сідайтесь біля моніторів своїх комп'ютерів і насолоджуйтесь цікавою та ґрунтовною бесідою. Ми починаємо! Почнемо з такого з лайтового питання, тобто коли, як виникло християнство, тому що ми знаємо про християнство з релігійної точки зору. Чотири канонічних Євангелія подають свою інтерпретацію цих подій, але як воно все дивиться крізь історичну призму? Тобто, як виникло християнство з історичної точки зору? Чому саме Схід? Чи є якісь згадки, наприклад, в історичних джерелах у античних авторів про ці всі події, що відбувалися на Близькому Сході? Так, гарне питання, бо в основі будь-якого дослідження завжди джерело. Я, напевне, почну цю розповідь із свого приватного досвіду, як християнина практикуючого, і також перенесу цей досвід на площину дослідницьку, вже як вченого. Ну, мій приватний досвід насамперед полягає в тому, що коли я читаю Євангелія, наприклад, на латині, на одній із мов, яка вважалася канонічною, тобто істинною мовою Святого Письма в ту ж саму добу середньовіччя, я весь час доходжу висновку про те, що людина написати такий текст не могла. Тобто євангелисти, котрі працювали над цими текстами, і ці тексти пізніше були відібрані в канон Святого Письма, відчували на собі вплив, назвемо його енергетичним, за допомогою якого вони вклали ті слова, ті рядки, ті вірші, з якими знайомий зараз кожен, хто їх відкриває. Я постійно доходжу висновку, що звичайна людина написати такий текст не могла. Це мій приватний досвід як християнин. З точки зору дослідницької, звичайно, датування перших Євангелій з того, що я пригадую, воно не раніше 2 століття нашої ери. Тобто в перші десятиліття нашої ери, за тим новим, за тією новою хронологією, за тим новим календарем, яким ми всі послуговуємося, здається, немає рефлексій в бік от тих євангелійних текстів, які нам зараз знайомі.
Але це є час дуже активного розвитку і розквіту римської культури і літератури. І, наприклад, в кількох працях античних авторів у нас є згадки про Христа і про громади людей, котрі навколо нього об'єднувалися. Але це епізоди. Це насамперед відомий римський історик Публій Корнелій Тацит, і це відомий єврейський теж історик, автор Йосиф Флавій. А зрештою, ми маємо так зване П'яте Євангеліє, як його, здається, назвав теперішній святий папа Іоанн Павло ІІ. Це так звана Туринська плащаниця. Артефакт, на якому відбиток людського тіла, мабуть, один із найбільш досліджених артефактів, предметів матеріальної культури в історії людства, який має суперечливі дані щодо датування, але зображення чоловічого тіла на цьому шматку полотна з точки зору різноманітних дисциплін, за допомогою яких його досліджували, на сьогоднішній день не в стані відновити за будь-якими найсучаснішими технологіями. І це дозволяє укріпитися у вірі тих, хто це практикує, і, можливо, навернутися тим, хто сумнівається. Громади християн в римських джерелах уже в більш такій, скажімо, на якійсь масштабнішій фазі свого розвитку, вони фіксуються вже в роки правління імператора Нерона, ми це добре знаємо, це із життєписів Цезаря, Святонія, здається, із життєписів 12 Цезарів римського автора Святонія, про це вже можна чітко прочитати. Ну і, звичайно, рукописи Мертвого моря відкопані, не відкопані, віднайдені цілком випадково одним із пастухів Сувої, записів, які на сьогоднішній день вони вже там опубліковані в значній мірі, які свідчать про певні громади, котрі за своїми релігійними переконаннями, очевидно, були близькими до християнського віровчення в якомусь тому первісному вигляді. Тобто це те, що виходить за межі суто євангелійних текстів, походячи, скажімо, з інших груп джерел. Тобто ці відомості, вони є дійсно епізодичні, на тлі всіх інших вони не є якимись такими топовими в силу географії, середовища і тих завдань, які перед собою ставили автори, котрі ці тексти продукували. А чому саме християнство було обрано за державну релігію? Адже на Сході існувало дуже багато різних культів. Культ Кібели, культ Ізіди, культ Великого Сонця, але саме наприкінці 4 століття вибирається християнство. Воно вже мало якийсь великий вплив на той час? Чи все ж таки імператори вбачали в цьому якусь опору, якусь допомогу своїй владній структурі? Тобто чому саме християнство було обрано за державну релігію в Римській імперії? На момент, коли християнство за часів імператора Феодосія було проголошено державною релігією, треба пам'ятати, що воно, скільки там, 70 майже років перед тим, більше, було урівняно у правах із іншими релігіями Римської імперії, медіоланським едиктом Костянтина I. Тобто пройшли десятиліття до часу, коли було прийнято таке рішення. І на той момент вже відбулося два собори, які ми знаємо як Вселенські, котрі затвердили кілька основоположних доктрин, бо християнські громади, будучи розпорошеними на Близькому Сході, в Європі, Африці, далі в Передній Азії, потребували певної систематизації вчення, якого природно не могло бути
в перших поколіннях ось цих ранніх християн, бо ну, вони були з точки зору як юдаїзму, так і офіційної римського права, вони були поза законом. Тобто не було, очевидно, можливості це значить, реалізувати, бо інтернету ж не існувало, будь-якого іншого, там, телефонного зв'язку, то, щоб оперативно, швидко приймати ці рішення, теж не існувало. Тому легалізація християнства, подальша інституалізація, закріпили християнську церкву, збільшили кількість громад, і на момент визнання державною релігією, очевидно, це була одна із найвпливовіших релігійних систем, скажімо так, яка, очевидно, на той момент задовольняла значить, імператорську верхівку, і в ній бачилися якісь відповіді на поточні виклики, бо стара римська система вже себе віджила, і навіть спроби повернутися до, скажімо, ще раз, тих часів гоніння християн, які от впровадив Юліан Відступник в 4 столітті, вже після легалізації, вони не дали жодного ефекту, жодного результату. Ну і ось ця співпраця світської влади і християнських громад, очевидно, ну, відповідала запитам насамперед імператорської влади, бо буквально за декілька там десятків років ця співпраця конкретно в східній частині Римської імперії увінчалася створенням так званої теорії симфонії, коли церква і держава взаємодіють дуже тісно, дуже інтенсивно в плані взаємопідтримки одна одної шляхом надання державі відповідного чи репрезентантам світським держави відповідної сакралізації, необхідних там, наприклад, якихось коштів на підтримку тих чи інших державних проєктів, які держава не могла задовольнити своїм ресурсом. Натомість держава охороняє церкву шляхом переслідування представників різноманітних єретичних вчень, їх ув'язнює, їх висилає, їх карає. Тобто в такий спосіб інструменталізує захист церкви офіційної, канонічної. На Заході це трошки працювало інакше. Все ж таки церква зберегла відповідний суверенітет, бо імператорська влада була слабшою і з часом була ліквідована. Імперія збереглася тільки зі столицею в Константинополі, але з постійним тяжінням західних тих новопосталих держав, так званих, до того світла як Христової віри, так і імператорського блиску із Константинополя. Це спостерігалося впродовж всіх часів, допоки існувала імперія зі столицею в Константинополі. Тому, очевидно, стара система язичницьких вірувань наприкінці 4 століття не відповідала запитам новим, які от впродовж 4 століття зродилися. Ну і не слід забувати, що, наприклад, Західний Рим, бо Константинополь – то якби Новий Рим, Східний в якійсь мірі, а от той справжній Рим, він був захищений в середині 5 століття завдяки саме особистій хоробрості, очевидно, папи Лева І. Він не постраждав від гунського вторгнення на територію Італії, і ну, це теж додавало якоїсь надії тим, хто був свідком цих всіх подій, тому що дійсно християнство, воно в якійсь мірі виправданий крок. Виправданий, так. Хоча треба розуміти, що
Коли ми говоримо про християнізацію там імперії чи якихось окремих частин, чи будь-яких інших територій, котрі потрапляли під місійну діяльність, не йшлося про якусь таку тотальну, коли всі люди одинаково сприймали Христову віру. Це завжди і по сьогоднішній день дуже по-різному. Тобто йшлося про якусь частину еліт, яка дуже тісно взаємодіє із тими ж елітами церковними на найвищому рівні, а вже на нижчих це все відбувається трошки по-іншому. От. Я натикався на таку тезу, що розповсюдження християнства, наприклад, Східним Римом, це була така можливість розповсюдити свій вплив. Тобто ті, хто приймали християнство, вони так чи інакше визнавали себе васалами імператора. Нехай навіть формально, тобто чи правдива ця теза. А от зі свого боку, ті, хто приймав християнство, вони ніби доторкалися до цього цивілізації, тобто вливалися в стан цих цивілізацій. Абсолютно вірно, на мій погляд, абсолютно вірно. З єдиним маленьким уточненням, що християнство в східній версії, як би там не було, але ці відмінності, ну, вони викристалізовувалися постійно, і ось цей державний статус релігії для Східної Римської імперії був тим чинником, який допомагав цьому. Християнство в східній версії потрапляло, скажімо, до сусідів, охрещувались ті чи інші сусіди, тільки в той момент, коли їх вважали готовими для цього. Тобто, коли навіть існував запит, от, надішліть нам священників, дайте нам це світло Христової віри, дайте нам трошки тих знань і так далі, значить, сусіди мали дозріти, скажімо, до цього. Ну, на київських пагорбах, коли ми говоримо про становлення держави, відомої як Русь, найцікавішим питанням, очевидно, є, хто навчив цих князів, цих людей, котрі займалися розбійництвом на ось цьому шляху із варяг у греки, мали там свої якісь пункти, де вони зимували, там мешкали довший чи коротший проміжок часу, хто навчив їх створити державу. От реально держава так почала вибудовуватися тільки після того, коли християнство прийшло на двір князя Володимира, з ним прийшли відповідні, маю на увазі, із християнством носії цих знань, котрі допомогли йому і наступникам створити те, що було схоже на державу в тогочасному розумінні. Тобто легітимізували його право на Цими знаннями володіли греки, нащадки римської і грецької традиції цивілізаційної, болгари, які розуміли, як ця конструкція має існувати, для того, щоб влада світська і влада церковна при взаємодії от збереглися, тобто, щоб це християнство, яке вони дають, не було знищене там за результатами неграмотно вибудованої тої системи управлінської, ну, на тій чи іншій території. Тому це мало бути визріле рішення. Ті, хто готові були прийняти християнство, мали бути дорослими в цивілізаційному сенсі. І тоді так, західна місійна традиція дещо інакша. Там якби принцип, скажімо, ознайомлення з християнським віровчинням дуже часто насильницький. Це добре видно, як в діяльності там франків, наприклад, впродовж там століть, так і з часом вже достатньо подивитися на 13-14 століття, що витворяли на території Балтії, країн Балтії. То все це відбувалося, ну, не в такий спосіб, що давайте ви дозрійте, а ми вас тоді, значить, долучимо до своєї цивілізації. Ні, ми це зробимо в інший спосіб, бо ваші землі для нас привабливі з того чи іншого погляду. І
І от якось так. Хоча, звичайно, були і інші форми місійної роботи, які давали плоди в ненасильницький спосіб. А наскільки тісною була взаємодія церкви із правлячою верхівкою з точки зору підтримки? Тобто повністю опиралася верхівка на церкву, чи все ж таки вона використовувала її тільки в певних мірах для своїх певних якихось досягнень цілі? Ну, для прикладу, тобто я прийшов до влади, мені треба легітимізуватись, і я даю завдання священникам сказати, що саме мене було обрано Богом, там вищою силою, і саме я повинен керувати цією даною територією, на яку розповсюджується моя влада. Ну, богообраність влади в добу середньовіччя – це прерогатива в тому числі і церкви. Звичайно, якщо світський володар достатньо впливовий, ну, він може вплинути на рішення того чи іншого церковного керівництва на своїй території, щоб легітимізувати, сакралізувати свою владу. Але якщо він має потужного конкурента, який з точки зору церкви більш легітимний, то у нього виникатимуть проблеми. Але із християнізацією ось цих новоприбулих германських і негерманських спільнот, я не люблю дуже термін племена, це такі об'єднання родин, кровноспоріднені, різні за ідентичностями, на чолі там із якимось лідером, який має там свій родовід, на певний момент вони потребують християнського віровчення. Ну і ми не знаємо до кінця причин цього, вони нам подаються в якійсь напівлегендарній формі, але так чи інакше є якісь певні реперні дати, після яких ці спільноти змінюють своє уявлення про оточуючий світ, про світобудову, про творця. І з цієї миті ось ця взаємодія церкви і держави, вона взаємодоповнюється. Сакралізація влади світської є обов'язкова. Тобто, не пройшовши певних ритуалів, скажімо, помазання на престол, ти не до кінця в очах своїх еліт є законним володарем. І таких прикладів достатньо багато. Мені близьке Угорське королівство як держава, середньовічна, історію якої я вивчаю, історію стосунків із нашими землями, з нашими елітами. І там є дуже такий цікавий приклад на початку 14 століття, коли попередня династія по чоловічій лінії вимерла. На престол королівства претендує одразу кілька представників інших династій. Один із них дуже сильний, представник анжуйської династії, неаполітансько-французького походження, але частина знаті, отої угорської, не визнає його. І він тричі коронується, і тільки за третім разом вони його визнають, бо коронація пройшла з дотриманням всіх необхідних вимог. Так, ці вимоги формуються в кожній із цих держав, цих королівствах впродовж там тривалого часу. Вони запозичують якісь моделі, здебільшого вони можуть бути німецькими, там французькими, залежно хто від кого більше запозичує, бо йдеться про те, хто кого вчить творити державу. Тобто Угорське королівство, воно як на межі, скажімо, західного і східного цивілізаційних впливів, воно бере трошки із Східної Римської імперії, трошки бере із Німеччини. Так само франки. Франки, коли приходять, наприклад, в Галлію, завойовують, вони опираються на римські моделі творення держави. І потім вони її, цю модель, поширюють на інші території, які потрапляють під їхній контроль. Ну, про Русь ми вже говорили. Тобто тут греки і болгари вчили цих скандинавослов'ян творити державу на підконтрольних їм землях. Ну і в кожному із цих випадків і в інших церква відіграє надважливу роль, бо це освічені люди, вони володіють словом, вони знають історію, тобто знають, як це відбувається і відбувалося раніше.
І ця взаємодія є обов'язкова, бо без цієї взаємодії, значить, ну, насамперед не відбувається легітимізація світської влади конкретного володаря чи його родини. Більше того, згодом накладається, ну, така неформальна вимога до сакралізації влади династії, щоб із числа цієї династії раніше бажано чи пізніше появився хтось блаженний чи святий, занесений до лику святих, вписаний в календарі з обов'язком молитися до них. І, ну, ми знаємо чимало прикладів, коли, ну, добір цих святих достатньо великий із членів, скажімо, сімейства, не обов'язково конкретно там короля, може бути там брат, наприклад, син, там хтось по жіночій лінії, але щоб хтось був. Це доповнює сакралізацію династії. Ну, а натомість сама церква, ну, вона отримує від короля відповідну там підтримку, захист, землі. Ну, і от таке взаємодоповнення, воно в Східній Римській імперії, в східній частині було більш щільним, на Заході все ж таки воно було не таким, бо існував інститут папства, влади римського єпископа, який, ну, чував над всім західним світом, будучи і світським, і якби церковним лідером, конкуруючи тільки хіба із імператором німецьким. Ну, тоді, коли імператор міг конкурувати. Постійні конфлікти через це виникали. Ну, такі систематичні, так, бо це боротьба за право першості в християнському світі загалом, якщо так, з їхньої точки зору. Ви вже сказали, що священники і взагалі священницький клір був освічений. І от з цього в мене таке питання виникає, бо дуже багато в інтернеті бігає міфів стосовно того, що християнство стримувало розвиток, науковий розвиток і, зокрема, освітній розвиток. В той же час, наприклад, висувають таку тезу, що іслам у свій час, у час свого розквіту, став містком, який зміг перетягнути оці античні знання у своє середовище через систему цих медресе, а християнство, навпаки, законсервувалося і як та брама була постійно закрита для чогось нового. Чи справді це було так, чи все ж таки насправді було зовсім по-іншому? Рівень освіти, треба розуміти, що, ну, ми говоримо про певний період часу. На той період часу, якщо брати світські і церковні еліти, то світські були незрівнянно неосвіченішими. Це були неписьменні люди, та вони могли проходити якийсь там вишкіл, і навчити цього їх могли переважно люди з оточення церковного. Але ми не можемо порівнювати рівень знань, наприклад, представників церкви і там в античні часи, особливо точних. Все ж таки та завірюха, яка прокотилася Європою там в кілька етапів, вона спричинила дуже серйозного занепаду культурного, освітнього, наукового. І тому, коли я говорю про якусь освіченість, ну, ми маємо розуміти, що йдеться про конкретну, значить, конкретний період в історії людства, бо не можемо його, ну, там, порівнювати, ну, можемо порівнювати, звичайно. Але і в ісламі не все так було добре, і не все так було гладко, бо окремі радикальні течії ісламські, коли приходили до влади, вони теж сприяли занепаду наук. Це теж добре видно навіть на тих анклавах ісламського впливу в Європі, наприклад, на території Піренейського півострова, де були етапи розвитку Кордовського халіфату чи Емірату пізніше, потім занепад в зв'язку із більш радикалізованими ісламськими володарями при владі. Християнство, так, воно було дуже консервативним в плані сприяння наукових знань. То не треба далеко ходити, але завжди треба мати на увазі, що в середовищі загалом кліру були ті просвітителі, які, ну, далеко наперед випереджали і бачили, творили і писали, але
їхній вплив був ну, не надто ефективним. Не надто ефективним. Тому так, здебільшого ми говоримо про занепад науки, занепад технологій, порівнюючи її з античною добою. Це добре видно в побуті. Ми бачимо, скажімо, заборону розуміння світобудови за межами текстів Святого Письма. Вони є основою, основою всього. Але треба розуміти, що самі тексти Святого Письма були не до кінця зрозумілими тим, хто їх хоча б вмів читати, але не розумів тих сутностей, оскільки не володів знаннями, там, наприклад, географії Близького Сходу, де відбувалися головні події, описані у Святому Письмі, не розумів історії народів Близького Сходу, адже в текстах Святого Письма закладені певні кліше традицій, юдейських, наприклад. Ну, звідки там франкський чернець, який так, він вмів переписувати, він знав латину, може знав ще там трошки грецьку, залежно де він вчився, але він не знав точно арамейської, він не знав історії того краю, не міг знати, бо на такому рівні був етап, на такому рівні була освіта і ніяких ні підручників, ні особистого досвіду з кимось, хто ці знання мав, ну, він не мав. Тому цим і обмежувався його рівень знань. І тільки приблизно із 15-16 століття цей обсяг знань помножувався. Трошки пришвидшили це хрестові походи, які дозволили ну, відкрити якісь пласти чужої культури, наче і своєї, бо це християнський світ. Але вже падіння Константинополя, еміграція велика грецька із книгами, архівами, яка відбулася там з Балканського півострова в Західну Європу, привезла ті знання, які дозволили, ну, по-перше, там, значить, викрити певні там церковні зловживання, дуже серйозні, і поставити під сумнів той церковний авторитет, який церква вибудовувала в різний спосіб в попередні 1000 років. А з іншого боку, відкрила ну, цілі нові напрями дослідження як біблійної історії, як, скажімо, там робота із джерелами, текстами та Святого Письма і іншими близькосхідними джерелами, і так далі, і тому подібне. Бо ну, я завжди там люблю саму церкві слухати, як священники тлумачать біблійний фрагмент про вушко голки. Це ну, дуже цікава історія, яку зачитують щороку, але навіть тепер, 21 століття, не кожен священник парафіяльний розуміє суть цієї притчі. А що вже казати про там якесь 10 чи 12 століття, для яких дійсно вушко голки, так як воно вписане там в той конкретний фрагмент євангелійний, сприймається ну, буквально голка, вушко, через яке верблюд не пройде. Ну як може верблюд просунутися через вушко голки? Це якась магія. А йдеться про просто назву маленької фіртки в великій брамі Єрусалимській, через яку пропускали вночі розвантажених верблюдів, тоді, коли купецька там кавалькада підходила до міських мурів і не могла потрапити, бо на ніч закривалися всі брами, ну, але треба було пройти, бо ну, їх могли пограбувати там, чи ще щось могло статись. І тоді вузьким таким входом туди заносили значить, речі, заходила худоба, заходили люди, ото вушко голки. Це знав сам значить, Христос, знали його учні, бо вони в Єрусалим приходили постійно. Але це не міг знати якийсь ірландець там, чи я не знаю, там вихрещений бербер, чи хтех, чи ще хтось, який ну, намагався зрозуміти, про що йдеться у Святому Письмі. Тому рівень освіти, про який ми говоримо, це вже дуже добре, якщо є знання мови, ти можеш писати, вести діловодство, ти можеш пояснити якісь речі.
написані в Святому Письмі, і можеш там, значить, фіксувати події, які відбуваються при дворі твого господаря. Дуже добре, якщо ці знання допомагають, ну, чи там якісь є ще додаткові знання в точних науках, які допомагають там зводити якісь там, скажімо, більші чи менші там укріплення, розбудовувати міста, бо це теж приходить із майстрами часто зі Східної Римської імперії, а згодом із навіть Близького Сходу. Але це не той рівень знань, який, звичайно, був в часи навіть пізнього Риму, і ясно, що не той рівень знань, який ми вже фіксуємо там з 16 століття, вже коли відродження просто буяє буйним цвітом. Так, християнська церква дуже сильно законсервувала ось той світ, над яким вона здомінувала. Ну і на той момент це було вигідно, бо добре бачимо навіть на рівні розвитку міського виробництва, цехового виробництва, коли впровадження певних механізмів, які б допомогли покращити продуктивність праці, відбувається повільно. Тому що це спричиняє до звільнення там цілої групи робітників, котрі це роблять вручну. І міське право, ну, дивиться на це неохоче. Давайте ми будемо робити так, як ми робили, не будемо нічого впроваджувати. Ну, але науковий прогрес так чи інакше не стоїть на місці. Бере своє, і це ми бачимо і зараз, бо, знову ж таки, штучний інтелект буде вичавлювати просто величезні пласти, ті робочі місця будуть ліквідовуватись, їх будуть заміняти на штучний інтелект, і цим людям потрібно буде запропонувати альтернативу, бо якщо не запропонувати, буде дуже небезпечно для тут з'являться комуністи і запропонують. Це буде велика небезпека. Ми живемо в часи, великий які змін. Дуже нагадують пізню римську добу. Можна тоді сказати, що християнство стало основою нової парадигми світу, в якому розумінні? Тобто середньовіччя – це період формування феодалізму. І от християнство послугувало саме тією сходинкою, по якій феодалізм зайшов на політичний п'єдестал і все ж таки зміг диференціювати оцю соціальну структуру населення. Тобто, як ви вже говорили, легітимізація влади через сакралізацію її і стратифікація суспільства, поділ його на певні стани. Так, цілком можна з цим погодитися, тим більше, що ну, феодальний устрій, ну що таке феодальний устрій? Надання землі в володіння на певних умовах. Ну, феод – це такий досконалий, скажімо, спосіб землеволодіння із правом передачі у спадок. Відповідно, церква володіє феодами. Церква сама вона є войовничою церквою, тому що єпископи беруть участь у бойових діях. Це забороняється нерідко, але як би там не було, це є войовнича церква. Мабуть, вони слова Христові, що даю вам меч, приймали, ну, от в такому буквальному сенсі, так. Відповідно, церква сама володіє землями, вона їх отримує, вона їх множить, ці землі перебувають у її постійній власності, але сама форма, ну, економічна, як така, господарська, феодалізм, вона, звичайно, проіснувала набагато довше, ніж церква на піку свого авторитету. Бо ті капіталістичні відносини, поява індустріалізації в багатьох європейських країнах, вона не знищила до кінця феодальних відносин. Ми їх можемо бачити в тій чи іншій формі, ну, наприклад, як колгоспна система в часи Радянського Союзу. Це, ну, така типова феодальна форма експлуатації з одного боку.
населення, яке не в стані покинути свого колгоспу, щоб поміняти його на щось інше, хоча б на інший колгосп, або переїхати до міста, де ти можеш працювати на підприємстві аналогічно, це і в середні віки, бо потрапити за міські стіни, де все ж таки то повітря робило людину вільною, міське за тою приказкою, було дуже і дуже непросто. І ясно, що церква, стратифікувавши, ну, допомігши стратифікувати суспільство, в якійсь мірі оці категорії тих, хто воюють, тих, хто працюють і тих, хто моляться, це, в принципі, креатура така церковна, а не світська. Відповідно, із категорії тих, хто працюють, перейти в категорію тих, хто воюють, було непросто. Можна було спробувати в категорію тих, хто моляться, тому що монастирі поповнювалися за рахунок, скажімо, різних станів. І монастир був добрим осередком і для того, щоб, скажімо, зробити якусь кар'єру, і для того, щоб просто добре жити в якійсь мірі, і для того, щоб бути освіченим. Тому мережа монастирів постійно збільшувалася. Але західне суспільство, дійсно, на відміну від східного чи східноримського, воно було дійсно більш таке законсервоване. І з одного стану в інший перейти було дуже-дуже непросто. Військова кар'єра могла допомогти це зробити, але, знову ж таки, бути в стані оцих беллаторис тих, хто воюють, ну, значить, слід було ну, неабияких зусиль докласти, щоб із якоїсь там іншої категорії проникнути до цієї, бо це вже категорія землевласників, котрі самі володіють земельними наділами, меншими чи більшими, і з різними на то правами, і як структура, як стан є, ну, достатньо замкненими в собі. Так, і це гармонізувало до певної міри ось цей середньовічний світ. Ми цього не бачимо ні в попередні римські часи, ні в часи уже ранньомодерні, бо вже ця схема трошки розпадається, вона там диференціюється. Все ж таки торгівля, яка була непрестижною в добу середньовіччя для, ну, наприклад, представників беллаторис, ті, хто воюють, вони вважали це негідним. В ранньомодерні часи, ну, ситуація може змінитися, вони вже можуть там, значить, ну, по-різному дивитися на це, бо, ну, форма лихварства, наживання на інших за рахунок там якихось там кредитів, відсотків і так далі. Ну, це було, ну, таким чимось відверто непривабливим, так м'яко кажучи, а навіть достатньо гріховним, пригадуючи там притчу про митаря і фарисея, хоча б. От тому з мечем все ж таки ці люди себе почували більш надійно. Ну, а ті, хто працювали на землі, вони працювали на землі. І теж не треба вважати, що це було в якійсь мірі дуже принизливим, чи всі категорії нижчих прошарків суспільства були експлуатованими в одинаковий спосіб. Ми не до кінця задумуємось, наскільки ми є експлуатованими представниками як нашої держави, так і тих наших союзників, які нам допомагають навіть в цій війні, скажімо. Ми не до кінця усвідомлюємо. Так само, очевидно, і в добу середньовіччя жити на землі, зжити з землі було достатньо нормальним, бо вже для, наприклад, 13-14 століття ми бачимо там достатньо стрімке зростання освіченості окремих прошарків селянства. Так, були ті, хто були абсолютно залежними, але вони є й зараз. Рабство як форма експлуатації людини, воно теж нікуди не поділося. Але й були цілком заможні представники сільських громад, які потрапляють, наприклад, до органів управління, наприклад, на території іспанських
християнських держав Піренейського півострова, майбутньої Іспанії. Вони потрапляють до Кортесі. Ми бачимо сільське самоврядування в багатьох країнах Центральної і навіть Західної Європи. Якщо є міське, до якого ми собі звикли, то треба не забувати, що паралельно розвивалося і сільське. Ну, а це вже означає про ну, певну суб'єктність в стосунках із чинною династією, навіть із церквою, чи з такими ж іншими населеними пунктами і їхніми громадами. От, тому в цьому плані теж середні віки не є настільки одноманітними, як ми читаємо десь там в таких коротких звітах підручників, чи як бачимо в якихось художніх фільмах. Це школа, зокрема. Строкатий світ, де країна від країни відрізняється, щось запозичує, чимось ділиться, і цей світ постійно змінюється. Він постійно змінюється. Так, в ньому є багато того, чого б ми не хотіли. Антисанітарія, низький рівень там науки, ну, та освіта, яка є, така є. Ну, але з іншого боку, і чимало переваг, які користуємося по сьогоднішній день, от по самоврядуванні я сказав, що навіть система університетів – це винахід доби середньовіччя. А як вплинуло на християнство великий розкол 1054 року, тобто велика схизма? Чому взагалі вона відбулася? Що призвело до цього поділу на західне християнство і східне? Ну, на моє переконання, і не лише, напевне, на моє, ота так звана дуже велика схизма 1054 року не була такою великою. Настільки великою, масштабною, оскільки йшлося про, ну, про цей розкол, по великому рахунку, десь на периферії континенту, напевно, мало що знали. Йшлося тільки про офіційні там відлучення від церкви одних чи інших на рівні певних інтелектуальних еліт, найвищих, звичайно, східної і західної церков, що стало наслідком різного розвитку як церкви східної, так і західної, як держави східної, так і західної. І ці відмінності вони мали як догматичний складник, очевидно, літургійний складник, так і політичний. Якщо римський єпископ сприймався до певного часу як найвищий авторитет, свого роду третейський суддя, до якого зверталися задля вирішення тих чи інших церковних непорозумінь ще там в часи східно-римських імператорів, там Юстина чи Юстиніана, тобто 6 століття, 7 століття, то ніхто не піддавав сумніву, очевидно, його ну, якусь там вищість. Хоча з іншого боку, Константинопольський, Вселенський патріарх Константинополя натягував на себе, хотів натягувати на себе отої першості. І це видно ще на Халкідонському Вселенському соборі 451 року. Але ось ця пентархія, ну от вона існувала в якійсь ну, відносній гармонії, очевидно, де римський єпископ ну, був тим, ким був. Але разом з тим відмінності, ну, наприклад, догматичного характеру, от, символ віри, який читався в східних і в західних церквах, відрізнявся, як відомо, у тлумаченні походження Святого Духа, так зване філіокве. І на сьогоднішній день я сам є свідком того, що ну, відвідуючи богослужіння на різних парафіях греко-католицької церкви в Україні і за кордоном, я бачу, ну, я чую, як філіокве читається по-різному навіть в межах однієї конфесії. І я запитую священників, вони кажуть, зараз це не має принципового значення. На той момент Це ну, в буквальному сенсі позбавляли людей життя. Скільки мало пройти часу, щоб це перестало відігравати настільки принципове значення. На превеликий жаль.
Ну і багато інших, насамперед, політичних обставин, бо треба розуміти, з точки зору навіть біблійного віровчення має бути один пастир і одне стадо. В якійсь мірі статус цього пастиря на себе натягував імператор Східного Риму. І під стадом розумілися спільноти, які, скажімо, так чи інакше входили до його ось цього цивілізаційного впливу, світла і так далі. І з часів імператора Карла на Заході, коли римський єпископ коронує короля Франків імператорською короною, вже в Європі появляється ще один пастир. Це конкурування, воно не давало спокою в Константинополі. Всі ініціативи в західному світі відродити імперію сприймалися, ну, щонайменше неприязно. Ті варвари не мали права на це, бо є імператор, не потрібно ще одного. Але сакралізацію влади там забезпечував римський єпископ. І церковна організація, яка в часи правління Карла, там впродовж другої половини, згрубша 8-го, початок 9-го століття, в часи його сина Людовіка і трошки там за часи правління онуків, ось ця церковна організація досягла якби, ну, найвищої, напевне, точки на той момент. Пройшло одне із культурних оновлень, це так зване Каролінське відродження, і для Східної Римської імперії це була, ну, серйозна проблема. Вони з нею справитись не змогли, вони були змушені визнати владу Карла. З часом відбувся ребрендинг Західної імперії вже у формі династії Оттонівської, як нащадків Каролінгів там в середині 10 століття. Ну і цей ребрендинг теж був серйозним подразником для Константинополя, хоча і з Оттонами були змушені погодитись на співіснуванні. Оттон II навіть мав грекиню, дружиню, представницю імператорської родини за свою дружину, власне. Тому політичні передумови до цього розколу ну, складалися задовго. Це і різноманітні церковні, значить, теологічні непорозуміння на Вселенських соборах, там так звана Фотієва схизма ще з 9 століття, і сама ситуація станом на 1054 рік. Я вже там боюся помилитися в деталях, але існувала, здається, седе ваканте на папському престолі, значить, і відсутність римського єпископа, складність стосунків, загострення з цієї і політичної, і догматичної, і теологічної ситуації в кінці кінців спричинили до з того відлучення, яке, зрештою, офіційно було знято під час Вселенського собору 1962-65 років, який проходив в Латерані, з того, що я пам'ятаю, прямою телефонною розмовою, значить, зняли усі розбіжності, відлучення, котрі прозвучали скільки там 900 років перед тим. Тобто на сьогоднішній день якби це не актуально. Справжній розкол насправді відбувся 1204 році, коли хрестоносці, учасники Четвертого Хрестового Походу, захопили та пограбували Константинополь. Ось це була точка неповернення, хоча намагалися і після того вдаватися до екуменічних кроків, спрямованих на об'єднання церков, але це було набагато болісніше для самих греків, які дуже-дуже сильно постраждали. На десятки років Константинополь було втрачено як столицю, місто було пограбоване, велика кількість культурних цінностей вивезена до Західної Європи, там до Венеції особливо, бо венеціанці брали участь в цьому поході, одну з найактивніших, фінансували його. Це була точка неповернення. Це був дійсно такий, ну, серйозний розкол, який, ну, потім спричинив до завоювання фактично Константинополя турками.
західну допомогу, якісь там ініціативи сприймали дуже сумнівно, не погоджувалися. Навіть унія, укладена там в переддень падіння Константинополя, це Ферраро-Флорентійська, її грецьке духовництво не готове було приймати. Прийняли турецький протекторат. Наскільки вони не хотіли співпрацювати з Заходом? Ну, була жива ця пам'ять, дуже нехороша. Для західної, для, ну, скажімо, для західного світу греки були достатньо такими чванливими, зазнайками, такими от, що тільки от вони там знають дійсно, як все має бути. Це дуже добре видно по текстах. Це дуже добре видно по тих приниженнях, які там посли іноді відчували, прибуваючи там з офіційними візитами до Константинополя, були змушені там чекати на прийом дуже довго. Ну, їх це все дратувало, бо всі ці церемоніали були дуже такими втомливими, і ну, з іншого боку, вони бачили багатство цієї столиці світу, і от Хрестовий похід дозволив трошки цими багатствами поділитися. Якби це сумно не звучало. Так. Ну і так, це дуже сильно завдало дуже сильного удару загалом по Східній церкві, бо те, що ми маємо зараз в стосунках, наприклад, українсько-російських на рівні церковних, якби це є відбиток, власне, тих проблем, зроджених ще там в 11 чи в 13 столітті. Ми можемо сказати, вибачте, що переб'ю вас, що російська сторона, вона себе ідентифікує з Візантією. Тобто ми, нащадки, ми знаємо, як правильно треба робити, а ви, люди, які піддалися західному впливу, не єретики, і ви повинні робити так, як ми говоримо. Цілком вірно. Мій один колега, який є серб, ну, він є русинським сербом, ми з ним спілкуємося, мій добрий товариш, професор університету у Новому Саді Дюра Гарді, якось при спілкуванні сказав: на вас напали тому, що 2019 року Вселенський патріарх з Константинополя надав Православній Церкві України Томос. І я з ним повністю погодився на 100%, тому що повернення до джерел, так би мовити, от Київської митрополії, воно дуже сильно вибиває фундамент з-під ніг, з тої самозваної митрополії з 15 століття і патріаршества, котре постало наприкінці 16-го в теж дуже сумнівний спосіб на Москві. Ну і там, звичайно, про все це знають, тому що, ну, канонічна церква – це є Київська митрополія, котра отримала відповідні свячення. Територія митрополії виходить, зрозуміло, за межі сучасної України в її політико-адміністративних кордонах. Ну і все, з точки зору Вселенської церкви в Константинополі Київ є їхньою дочірньою церквою. Вони це визнають і зараз намагаються от якби відмотати цю плівку до того стану, коли, значить, це існувало там впродовж там 11-го, там 13-го століття, наприклад, допоки київський митрополит не переїхав до резиденції київського князя, який на той час був ставленником монголів, але сидів Володимира на Клязьмі, ну, бо така була воля чингізів. Натикався на таку тезу, що в період феодальної розробленості, тобто це 12-13 століття, перша половина, якщо князівство відділялося від центру, тобто намагалося стати економічно і політично незалежним, воно намагалося побудувати свою церкву, тобто окремо якийсь великий собор, довкола якого це все відокремлення повинно було відбуватися. Наскільки це правдиво? Ну, якийсь приклад назвіть, щоб я розумів, про що йдеться. Ну, тобто, ось у нас є Володимир Суздальське князівство, і відразу там будується великий собор. Відразу з'являється єпископ, тобто окрема така релігійна незалежність, яка пізніше повинна перетекти політично. Ну, не йдеться. Я думаю, що на той момент, ну, якщо про це ми говоримо, то це 12 століття, там зведення якихось певних церковних комплексів.
Ще тоді не йшлося, мабуть, про якусь там церковну незалежність, просто династія намагалася укріпитись на якійсь території, церковний авторитет їй був для цього потрібним апріорі, бо це так, тільки так працювало. І це була канонічна територія Київської митрополії. Все. Значить, висвячення єпископа там на це місце, ну це вже інше питання, там, хто там брав у цьому участь. Бо ну, насправді ми про церковну історію, хоча історіописцями були люди значить, духовного сану, але про церковну історію ну, ми не так багато знаємо, як про світську, на жаль, бо хотіли би трошки більше. В перспективі, очевидно, так, бо, ну, зрештою, навіть от той приклад, про який я сказав, про виїзд київського митрополита на резидування до значить, київського князя, котрий є на півночі, там на Заліссі, в кінцевому результаті спричиняє до рішення тут, на наших теренах, короля Росії князя Володимирії, Юрія І, очевидно, ініціювати створення Галицької митрополії окремої. Ну, було б складно, мабуть, її ініціювати, якщо б тут не було тяглості церковної, там з середини 12 століття, як мінімум. Ще є питання, чому не в Володимирі, бо Володимирська єпископська кафедра старша за Галицьку, 150 років майже. Але це вже інше питання. Тобто, якщо б не було цієї церковної тяглості, традиції, то ну, складно сказати, як би це виглядало. Але це було, певний церковний політичний прецедент до створення цього теж був, і ініціатива увінчалася успіхом, хоча ця Галицька митрополія проіснувала ну, так, з паузами плюс-мінус там 100 років і ну, не осилила, скажімо, далі. І це теж давало от політичним елітам цього краю на той момент, там в першій третині, першій половині 14 століття, підстави. Ну, я вважаю, що постання цієї Галицької митрополії мало сприяти інституалізації Королівства Русі. Тому що Королівство Русь, як термінологічний факт, не було інституалізоване як держава в тому західному варіанті, як у найближчих сусідів, угорців чи Королівство Польщі. На жаль, чи на щастя, це вже таке питання. Історики так його не ставлять, але, на мій погляд, це не відбулося. Як термін існувало, митрополія, очевидно, мала подбати про інституалізацію, так як це відбулося на прикладі Сербії. Сербія мала свою церкву, і впродовж 13-го, кінця 14-го століття, значить, ця держава існувала в статусі королівств, і церква допомогла інституалізуватися, бо це синергія, це взаємодія, та симфонія, про яку ми говорили. А у випадку Володимиро-Суздальських земель теж симфонія, безперечно, але без санкції Вселенського патріарха на значить, там, постання окремої митрополії, потім значить, то патріаршество, визнання якого чи там, скажімо так, змирилися з фактом, що таке є, вже відбувалося за трошки інших обставин і умов. А в чому феномен християнства? Чому скільки людей у світі сповідують саме от християнство, неважливо якого віросповідання, тобто чи це баптисти, чи це православні, але чому феномен? Чому люди, наприклад, залишали свої вірування, наприклад, родоплемінні вірування, і переходили до християнської церкви? Тобто що їх підштовхувало? Тобто це бажання отримати райське блаженство в майбутньому, страх перед пеклом за свої минулі гріхи. Чому феномен християнської релігії, на вашу думку? Гарне питання. Все ж таки, я думаю, що обіцяне життя вічне для людини незалежно від її статусу і стану у цьому житті земному. Певний шанс на те, що, незважаючи на свої вчинки, незважаючи на свій статус, незважаючи на своє походження, ти маєш цей шанс. І це нагорна проповідь Христова, вона ну, дає цьому відповідь. Блаженні ті, хто. І далі там за переліком.
Далі апостол Павло, значить, говорить в діяннях або в одному, я вже не пам'ятаю, чи в посланні одному із, немає значення, чи ти скіф, грек, еллін, чи хто. Тобто тут іде акцент, ну і слова Христові, знову ж таки, чи ти слуга, чи ти раб, чи ти господар, теж немає значення. Особистий досвід, очевидно, бо Бог промовляє до кожної людини індивідуально, напевне. Я знову ж повернуся до свого досвіду, до свого практикування. Я свого Творця бачу в щоденних своїх практиках, будь-яких. І вже навіть сьогодні я встиг це відчути так, до моменту нашого ефіру. Як відбувався цей перехід, значить, в громадах від старих до християнських вірувань у нове середовище християнства? Складно, напевне, про кожен із цих досвідів говорити, ну, в деталях, але як переходили, наприклад, представники еліт, ну, ми це бачимо в багатьох, ну, дійсно, нехай, можливо, не до кінця там правдивих чи яких епізодах, коли перед загрозою смерті, військової поразки, там, не знаю, ну, якоїсь такої смертельної небезпеки, цей володар звертається до Творця, до Бога, ну, якому він раніше не довіряв, чи якого зневажав, із проханням про допомогу, і він цю допомогу отримує. Навіть у випадку київського князя Володимира ми там маємо цю літописну історію про його осліплення, а потім, значить, оздоровлення. У випадку із імператором Костянтином ми маємо ситуацію громадянської війни в Римській імперії, коли, значить, він бачить, значить, хрестоподібний знак, який його вояки встановлюють на своїх, значить, там, щитах, обладунках, і з цим знаком перемагають. Щось таке саме схоже із королем франків Хлодвігом. Тобто це те, що передує наверненню. Ну, а вже далі, як це відбувається, це вже такі механізми, напевне, індивідуальні для кожного. Як би там не було, впродовж 2000 років існування християнської церкви, а це дуже тривалий період часу, навіть для історії, бо історія людства загалом це, ну, якихось 6 тисяч років, так? Плюс-мінус. А 2000 років ми маємо справу з християнською церквою. Які б тільки сили не намагалися її ліквідувати, і це були дуже серйозні сили. Починаючи там, не знаю, від римської держави і римського політеїзму, це була перша дуже вороже середовище, в якому зродилася християнська ідеологія, і вона не мала шансів на виживання насправді. Але якось так сталося у феноменальний спосіб, що вона не тільки вижила, але й здомінувала. Далі ми маємо середовище, здавалося б, дуже глибоких, закорінілих із серйозними традиціями нехристиянських вірувань германських і скандинавських народів, так, цих спільнот, де християнство утверджувалось дуже тяжко, вогнем і мечем, але й не тільки, бо для скандинавів ніхто їх не завойовував. Вони осягали християнські віровчення самостійно через свої практики, через там службу там навіть в Константинополі при дворі імператора, через вторгнення по всьому периметру європейського континенту на багаті землі там Італії, Іспанії чи до франків. І поступово щось відбулося в їхньому середовищі таке, що змінило їхнє світобачення і перевернуло уявлення про їхній світ богів, спричинивши християнізацію цих королів, цих окремих країн. Далі ми маємо період дуже серйозних криз, ну, наприклад, протестантизм, зародження в лоні католицької церкви окремих
течій, зрештою, вже не говорячи про різні єретичні рухи, які, ну, вони нікуди не ділись, вони і по сьогоднішній день є. Але зараз церква офіційно відділена від держави, якби тут ситуація інакша. Раніше так не могло бути, і будь-які єретичні рухи підривали насамперед державні устої, не тільки церковні, але й державні. І з ними теж треба було наводити лад спільними зусиллями, бо дійсно всіх єретиків страти приводили в дію, приводилися органами державної влади. Ні єретики, ні епоха протестантизму теж не здомінувала, скажімо, бо навіть з тих, як колись нам розповідали, з 15 мільйонів католиків в 16 столітті залишилося там 5 після початку протестантизму. Церква змогла відродитися в якійсь мірі. Ну і напевне найбільшої шкоди все ж таки завдали індустріалізація та така матеріалізація світу 19-20 століття. Поява атеїстичних вчень нових, комунізм, його спроба втілити в життя на 1/6 земної поверхні, як мінімум, в Радянському Союзі, але й не тільки, бо ж комуністичні ідеї розповсюджені по сьогоднішній день, на жаль, це все суперечить якби християнському віровченню і є апріорі ворожим йому. Як би там не було, Радянський Союз припинив своє існування, християнська церква існує надалі. І немає сумніву, що так і залишатиметься аж до тих останніх днів, можливо, свідками яких ми є. Не знаю, бо це питання дуже і дуже непросте, риторичне. Кожен теж, хто читає це письмо, він десь може відчувати якісь такі знаки, якісь намагатися пропустити через себе ті чи інші події. Рефлексувати на цього. Якось так. Тобто це часи постійних випробувань, проходження через сумніви, проходження через серйозні виклики. Так, кожен його проходить індивідуально, пам'ятаючи теж і про апостольський досвід, коли апостоли, поки Христос був з ними, були цілком в безпеці. Але як тільки Христос потрапив в небезпеку, дуже по-різному себе поводили. Але разом з тим пройшли і це, і виконали ту місію, до якої були покликані. Я дуже сподіваюся, що і кожен з нас цю місію теж пройде. Я погоджуюсь з вами, навіть скажу зі свого боку, що пошук якогось спокою, напевно, всередині душі дає це християнство. Тому що люба язичницька ідеологія, вона насамперед, на мою думку, вона базується на системі домовленостей. Тобто ти домовляєшся з якимось Богом, даєш йому плату, і він тобі за це дає там дощ і всі різні блага. А от в християнстві так не можна. Ти повинен заслужити цей подарунок, в лапках подарунок. Тобто ти повинен своїми діяннями, на мою думку, довести, що ти гідний того, що ти просиш. Це така моя думка. І, можливо, в елітах вони бачили це християнство як допомогу утвердитися при владі, а от суспільство, можливо, бачило якраз у цьому цей пошук спасіння. Бо на мою думку, тако наскільки я так розгледів це язичництво, воно не давало того спасіння. Тобто ти живеш, співпрацюєш з богами там чи з духами, в кінцевому розумінні ти повинен заплатити за цю співпрацю, тобто там своєю душею чи чимось іншим. А в християнстві ти живеш, надієшся, і в кінці ця надія буде або виправданою, або все ж таки ти поїдеш зовсім інше місце. Треба розуміти, що дохристиянська система вірувань дуже тісно прив'язувала людину до природи, а християнство засвідчувало домінування християнського Бога над природніми силами. І якщо в цьому можна було переконатися тим, хто сумнівався в той чи інший спосіб, це переконувало людей, що дійсно так, християнський Бог є
поважнішим, ніж усі наші разом взяті. І це теж впливало, а тим більше, коли він пропонував те, що пропонував з точки зору євангелійних вчень і настанов. Так, і це змінювало погляди людей. Так, розумілося, що так, цей Бог сильніший, якби від всіх, кому ми дотепер поклонялися і приносили жертви. Невеличкий бліц, з вашого дозволу. 5 запитань. Да. Найцікавіший період в історії України, на вашу думку? 12 століття. 12 століття. Дуже яскравий, не до кінця добре нам знаний. Такий, на мій погляд, один із найцікавіших. Так. Антипод. Найтрагічніший період в історії України. Ну, 20 століття. 20 століття, коли українська нація на етапі переходу до нації політичної пройшла випробування нищенням десятків, десятків, десятків мільйонів свого середовища через світові війни, через випробування комуністичним вчинням і через здобуття незалежності його захист по сьогоднішній день. Якби ви могли подорожувати в часі, який період історії України ви б хотіли відвідати? Так, я не раз собі задавав це запитання, але щоразу не міг на нього сам для себе чітко дати відповіді. Мабуть, той, яким я найактивніше займаюся, от саме перша половина 13 століття, домонгольський час, мабуть, цей. Завжди хотілося б на власні очі переконатися у правильності тих висновків, яких ти доходиш в процесі своїх наукових студій. Чого, на вашу думку, не вистачає сучасній Україні для активного розвитку? Гадаю, не тільки Україні, але і будь-якій іншій нації, будь-якій іншій державі, такої, ну, якоїсь особливої самоповаги, мабуть, до себе. Самоповаги, праці, працьовитості, певних чеснот, навіть тих християнських, про які ми сьогодні вже говорили, для того, щоб не чекати, коли якісь омріяні блага до тебе зійдуть самі по собі, а крок за кроком поступово наближати їх, ну, своєю діяльністю. Мені здається, що навіть воєнні випробування – свідками і учасниками яких ми є, вони ще не до кінця пробудили розуміння в усіх українцях ось цієї потреби. Але все воно на марші. Ми знаємо про 40 років виходу євреїв із єгипетського полону, українцям залишилося ще небагато. Небагато, але це дуже умовний такий термін цих 40 років поневірянь, які свідчать не про те, що хтось з точки А має дійти в точку Б. Йдеться про самосвідомість, тобто про вихід з точки А в самосвідомості і значить, прибуття в точку Б зовсім іншого рівня самосвідомості для того, щоб досягнути тих чи інших, ну, благ, якихось цілей, так, які люди ставлять перед собою. Ми вже близько. Останнє запитання. В чому сила українців? Сила в єдності, сила в мужності, сила в чесності, сила в взаємодопомозі, взаєморозумінні. Ми набагато сильніші, ніж самі про себе думали раніше, і набагато сильніші, ніж нас оцінювали як наші вороги, так і наші союзники. В цьому величезна наша перевага. Ми в центрі світової історії, ми безперечно вийдемо із цієї боротьби переможцями, причому слід буде віддати належне, що не всі ті блага, які надходять до нас із Заходу, є благами. І нам ще доведеться дуже багато над собою працювати, щоб ту самодостатність, самобутність, за яку ми зараз боремося і воюємо, зберегти перед тими викликами майбутніми, які на нас обов'язково чекають. Але ми в процесі
якби гартування тими воєнними викликами сьогодення, ми набираємо тих рис, яких нам бракувало раніше, і яких уже позбулися дуже багато наших сусідів, на превеликий жаль. Ми є унікальними в цьому плані, на цьому витку розвитку всесвітньої історії і української історії насамперед. Ну що ж, друзі, Мирослав Михайлович наповнив нашу валізу великим обсягом знань. Від нас вимагається це все проаналізувати і дійти до якогось певного висновку. Учіться, читайте та просвітлюйтесь. Пам'ятайте, що тільки за допомогою знання ми зможемо перемогти невігластво, що ховається у наших серцях. До нових зустрічей!